Так, яка ситуація у столиці? Говоримо зараз з мером Києва Віталієм Кличком. Пане Віталію, вітаю. Вітаю вас. Отож, яка ситуація станом на цей момент, які наслідки сьогоднішньої атаки Росії по Києву? Ну, як ми всі знаємо, остання зараз атака, ракетна атака, яка була, велика кількість ракет випущена, і було декілька влучань в кількох районах міста. Не таємниця, що орки били по інфраструктурним, критичній інфраструктурі нашого міста. І на кількох об'єктах енергозабезпечення, на жаль, є пошкодження. І тому зараз в столиці є перебої зі світлом, водою, теплом. Фахівці зараз закінчилась повітряна тривога, вони зараз вийшли на місця, розбираються в ситуації і працюють над тим, щоб стабілізувати постачання послуг для населення. З метою оперативного управління містом в кризовій ситуації вже зараз розгорнуті оперативні штаби і загальноміський штаб, і штаби в кожному із районів нашого міста. Як дуже важлива інформація, як діяти людям в випадку тривалої відсутності електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Ми розповсюджуємо термінову інформацію офіційними каналами. Це телеграм-канал і сайт міської адміністрації, сайт міста. І також хотів би нагадати, що пункти обогріву зараз відкриті, вони працюють. Працюють також бувети, всі бувети в нашому місті. Ще раз хочу сказати, що може бути проблема зі зв'язком, і він може зникнути інтернет, чи в цьому випадку GSM-зв'язок буде, телефонний зв'язок буде, повинен бути, як ми розмовляли з операторами. Тобто ситуація зараз така неприємна. Але я хочу всіх заспокоїти, ми працюємо над тим, щоб максимально швидко усунути ці проблеми. Більш того, я сподіваюся, через декілька годин я зможу дати більш детальну інформацію, і ми зможемо вже сказати, наскільки великі пошкодження, і як швидко ми зможемо відновити сервіси для кожного із містян. Про постраждалих, так? Чи обійшлося цього разу без постраждалих, без поранених? Та інформація, яку ми володіємо, постраждалих внаслідки обстрілу немає. Чудово. Щодо укриттів, так, щодо пунктів, скажімо так, обігріву і допомоги. Якщо не працює інтернет, так, люди не можуть подивитися, де саме є найближчі пункти, куди найраціональніше їм іти. Чи можна йти, наприклад, в районні адміністрації, десь при них є центри, де можна отримати допомогу. Куди іти? Я ще раз хочу наголосити ключову інформацію, яку повторюю вже багато разів і зараз буду ще раз повторювати. Будь ласка, прорахуйте екстремально, навіть поганий розвиток ситуації. Для цього у вас повинна бути запас питної води, запас технічної води, у вас повинен бути запас продуктів довгого збереження. У вас повинні бути також теплі речі. Якщо у вас є пауербанки, потрібно було чи є можливість зарядити максимально для того, щоб у вас і підзарядити телефон. Якщо у вас відсутня інформація, але вам потрібно для кожного інформацію, де знаходиться найближчий бувет, де знаходиться найближчий пункт обогріву,
всю цю інформацію, якщо зараз буде додатково, ми будемо інформацію розклеювати. Якщо у нас ми не зможемо відновити електротеплопостачання максимально швидко, але сподіваюся, що ми ці виклики подолаємо найближчі часи, то ми обов'язково зможемо розклеїти на всіх домівках інформацію про найближчі пункти обогріву, бювети і додаткову інформацію. Якщо у вас нема такої інформації, ви можете отримати в районній адміністрації, що стосується всіх тих речей, які я зараз перерахував. І ще одне питання. Яка ситуація зараз із громадським транспортом сьогодні і, можливо, завтра у Києві буде? Внаслідок обстрілу і відсутності дефіциту електропостачання, на жаль, електротранспорт, це стосується трамваїв, це стосується метрополітена, рух транспорту призупинен. І зараз вийшли автобуси на ті маршрути, які зараз дублюють рух цього транспорту. Також інформацію ви можете отримати. Також інформацію ви можете отримати на сайті, і додаткову інформацію можете отримати також в районних адміністраціях. Дякую за актуальну інформацію. Ще хотів сказати, що разом з залізницею ми запустили електричку. Ну, електричку, тому що електричества нема, але електродизель-потяги, які зараз курсують по місту Києву, вони відповідальні також за сполучення між лівим і правим берегом. Тривалість кожні 30 хвилин іде потяг, і ви можете також скористатись при необхідності міською електричкою. Дякую, пане Віталію. Дякуємо за актуальну інформацію. Віталій Кличко, міський голова Києва, з нами на зв'язку був щодо поточної ситуації у столиці.